Друзі, всім доброго вечора. У нас на годиннику 8. Це означає, що, як завжди, платформа емоційної підтримки Міністерства освіти і науки України виходить в ефір. І я, її модератор Володимир Страшко, радий вас вітати. Ми продовжуємо говорити з фаховими психологами, відомими українцями та державними діячами щодо того, як жити ці часи і зберігати, ну, якщо так можна сказати, холодний розум. Тому сьогодні ми запросили до нас в гості Тетяну Старук. Це коуч, бізнес-тренер, кар'єрний консультант, член АППУ, член УСП і взагалі поважна людина, яка розуміється на тому, про що ми будемо говорити. А говорити ми будемо про першу психологічну або навіть допсихологічну, якщо коректно говорити, допомогу в кризових ситуаціях. Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго вечора, пане Володимире, і шановні, хто нас дивиться, всім доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, перше запитання у нас, напевно, таке доволі традиційне. Вже 11-й тиждень пішов, як почалися активні бойові дії в Україні. І хочу запитати, що в вашому житті змінилося, чим займаєтеся зараз, які є проекти, що відбувається взагалі у вас? Дякую за запитання. Змінилося в мене багато чого, тому що з першого дня війни я активно стала волонтерити. Тобто це як і допомога, матеріально-гуманітарна допомога, так і плюс допомагаю, надаю психологічну допомогу. І це займає досить багато часу мого. Якщо раніше я більш часу могла десь собі приділити, то тепер практично весь свій час я зайнята саме цією діяльністю. От так, ось таким чином змінилось моє життя. Зрозуміло. Тобто волонтерство все ж таки увійшло у ваше життя, так само, як, напевно, в життя багатьох людей. А волонтерство якого характеру у вас? Чим займаєтеся? Це в нас що? Перш за все, це гуманітарна допомога. Тобто ми збираємо та відправляємо по потребах гуманітарну допомогу. І плюс психологічна допомога. Я приймаю участь у проєкті, де ми, фахівці-психологи, зібралися і надаємо свої послуги людям, які того потребують, безкоштовно. Угу. Тобто це психологічна допомога українцям, які постраждали від бойових дій, ну, я маю на увазі, потребують психологічної допомоги. Так. Давайте, напевно, на цьому з вами сфокусуємося. Ну, ми починали, напевно, наші ефіри на другий чи третій день від початку бойових дій якраз з питань, як пережити кризову ситуацію. Тобто це було дуже неочікувано, дуже несподівано для всіх, навіть для тих, хто очікував, що щось буде відповідно до новинного фону. Але багато людей були під обстрілами і зараз знаходяться під обстрілами. І це реально було шоком. Тому ну, питання, що робити в кризовій ситуації, воно ну є дуже важливим для кожного з нас. І ми не розуміємо, коли ми, ну, кожен з нас може опинитися в такій ситуації. От якщо загальному так взяти рамку таку загальну, що таке для психіки людини кризова ситуація? Як людина реагує на ситуацію, яка є абсолютно незрозумілою, не типовою для неї? Ну, це взагалі індивідуально, я би так би визначила. Звичайно, є такі узагальнені, якби, ну, те, що намагаємося ми десь узагальнити це все, але ну, шок, да, шок, стрес. Як людина реагує? Ну, може бути по-різному. Якщо брати це, я хотіла це, до речі, вже розповідати, да, про не деколи вже як ми надаємо, наприклад, першу психологічну допомогу, так і які реакції бувають саме стресові, то можливо, Володимире, трошки пізніше я більш детальніше повернуся і розкажу про те, які реакції в людей саме при стресі бувають, і як діяти в цих ситуаціях, якщо в тебе є можливість допомогти людині. Угу. А якщо я розумію, що людина поруч зі мною ну, опинилася в такій ситуації, тобто я бачу, що щось трапилося, що мені робити для того, щоб їй допомогти? То давайте я вже тоді почну взагалі з поняття про першу психологічну допомогу. Чому, наприклад, я все-таки вважаю, що перша психологічна допомога – це допсихологічна допомога, тому що це саме та допомога, яку може надавати кожна людина з нас, не тільки фахівець-психолог.
А кожна людина, це може бути як волонтер, як соціальний робітник, як, ну, і психолог, і медик, і просто стороння людина. І тому я і сьогодні запропонувала цю тему, що, можливо, якась от наша розмова з вами дещо людям дасть якісь роз'яснення, як дійсно діяти в таких ситуаціях. Якщо говорити про визначення, що таке є перша психологічна, допсихологічна допомога, це таке співчутливе співчуття і підтримання людини з метою покращення її гострого стану або розладу. Трошки зрозуміло, ну, так? Так, да, да. І ми маємо ще розуміти один такий важливий факт. От я особисто все-таки схиляюся до тої думки, що не всі 100% людей потребують цієї допомоги. І навіть не 50%. А приблизно десь третина і десь 10-15% потребують вже спеціалізованої психологічної допомоги. Чому я схиляюсь до такої думки? Бо дослідження фахівців такі, що все-таки те, що ми пережили війни, ми пережили голодомор, ми пережили репресії, в нашому генетичному фоні все-таки є цей код виживання. І багато людей все-таки не потребують цієї допомоги. І ми повинні це все-таки пам'ятати і знати. Можливо, це буде якоюсь маленькою емоційною підтримочкою для когось. Ось. І тому, коли ми знаходимося в якій такій дійсно в ситуації, ну, сталася якась катастрофа, так, і є, наприклад, натовп людей, чи так, як ви от, Володимире, кажете, от, ви зіткнулися з якоюсь ситуацією, поряд з вами є людина, так, і тоді вам потрібно перш за все визначити, чи потребує та людина тої допомоги насамперед. Якщо, наприклад, ви знаходитесь у натовпі, так, ви маєте для себе насамперед визначити, що ви маєте трошки подивитись на ситуацію, подивитись навкруги на людей і визначити насамперед людей, які особливо не захищені. Що це ми маємо на увазі? Це діти, які знаходяться, наприклад, без піклувальників. Так? Це можуть бути літні люди, це можуть бути інваліди, це можуть бути якісь люди іншої національності. Тобто це перш за все, на кого ми дивимося. Ось. Після того ми вже визначаємо, вже так більш так само роздивляємося людей, так? І вже дивимося, хто в якому стані знаходиться. І тут вже трошки цікавіше. Ми про стресові реакції трошки пізніше я розкажу. Якщо, до прикладу, ви визначили, да, от для себе визначили, що ця людина все-таки потребує допомоги першої. Ви підходите до неї і кажете, спочатку треба вияснити, в якому вона стані. І питаєте її, ви мене чуєте? Чи ви мене бачите? І дивитесь на реакцію людини. Якщо реакції немає, ви, наприклад, кажете, кивніть мені. Якщо людина киває, значить вона готова до якогось контакту. Ви можете надалі продовжувати розмову. Наприклад, я Тетяна, я прийшла вам допомогти. Тобто ви не кажете, там, я психолог, я там то-то-то, сьогодні. Ні, коротко і дуже коротко. Я Тетяна, я прийшла вам допомогти. Як вас звати? Щоб людина могла себе ідентифікувати, щоб людина могла трошки повернутися в себе, хто вона є. Так, і далі вже, що ви маєте, перш за все, задовільнити базові потреби людини, базові фізіологічні потреби. Пити, їсти, туалет, тепло, чи навпаки, жарко треба розстібнути. Тобто зробити так, щоб людині було комфортно, правильно? Так. Це момент, коли вона знаходиться в цьому стані. Так, так. І ще така увага, що коли ви пропонуєте, верніше, коли людина говорить про те, що вона все-таки хоче пити або їсти, важливо, щоб людину включити в цей процес. Тобто не ви приносите їй пити, їсти, а кажете, вон бачиш, стоїть водичка, вон бачиш, стоїть стакан, піди, візьми
і налий. Це для чого робиться? Для того, щоб людина взяла контроль в свої руки, щоб людина почала якось взаємодіяти. Бо ми не знаємо, в якому вона стані. Ось. Це такі маленькі ремарочки, я так розповідаю. Можливо, хтось із волонтерів вже цей шлях пройшов, можливо, хтось це вже знає, але лишня інформація, вважаю, ну, люба інформація не буває лишньою, я так думаю. А можливо, комусь до нагоди буде подалі ця інфо, що ми сьогодні говоримо. І особливо, що я хотіла би ще зазначити, що ні в якому разі в такому стані не запитуйте людину, що відбулося, що ти зараз відчуваєш, що з тобою робиться. Ні в якому разі ці питання людині задавати не можна. Тобто, що ми робимо? Ми контактуємо з людиною, ми задовольняємо її фізіологічні потреби. І вже після того, як ми бачимо, яка в неї стресова реакція, розкажу, ми вже після того починаємо робити якісь дії. Тобто це, в принципі, такі базові такі моменти, так, як ви чуєте, це те, що може робити кожна людина. Але при всьому тому, що я хочу зазначити, що навіть те, що я кажу, що от кожна людина, це теж, якщо от ти приходиш і людина в стресі, людина в кризі, людина в травмі, людина в горі, людина в страху, треба бути дуже стійкою, так? Треба вміти говорити чітко, конкретно, небагато слів, треба не розмахувати руками ні в якому разі, не забарблювати емоційно цю розмову з людиною. І треба бути такою опорою для людини. Треба мати, як це? Виваженість, певно, так, тобто не бути занадто емоційним, скажімо так, не бути занадто таким експресивним для того, щоб, скажімо так, не тиснути на людину своїми емоціями, своїми діями, правильно? Так, і бути внутрішньо такою захищеною, внутрішньо захищеною, щоб людина відчувала від тебе ту опору, бо саме це те, в чому людина зараз якраз і нуждається. От ти маєш бути такою опорою, таким деревом для тої людини. Це дуже важливо. І це зробити насправді не так же і легко. От це ми говоримо, якби це легко, а насправді це не легко, тому що коли ти бачиш крик, сльози, плач, якісь, можливо, тілесні ушкодження, бути емоційно стійкою – це дуже важко. І тоді стає питання, а як же ж тоді бути, так? Так, що може мені допомогти бути емоційно стійким в цій ситуації, коли я сам можу нервувати? От що може допомогти? Ну, зазвичай, знаєте, якби це було так просто, то психологи б за 1-2 дня і вже були б психологами. Ну, звичайно, що це велика робота над собою, це пропрацювання емоційного інтелекту, якого зараз я, ну, не буду якби касатися, бо це дуже довга тематика. Якщо взяти так, ну, просто так, по-людськи, то ви маєте просто відчути себе, так? Ну, якби, що зараз зі мною відбувається, що я зараз відчуваю. Я так само боюся, як та людина. Я так само трушуся. Так, добре, гаразд, так, ну, я боюся, ну, так, все, але ж, ну, це ж моя робота. Я прийшла сюди саме для того, щоб цій людині допомогти. Я стержень, я дерево, я стійка, я заземлена. Я маю людині допомогти. Береш себе в руки, вже таким простою мовою, так? І спокійно, без тремтіння. Починаєш людині з нею спілкуватися і допомагати. Це якщо так по-людськи. І тут дуже от складно, бо ресурс, треба мати великий ресурс, так, для того всього. І я дійсно, ну, волонтери, які займаються саме цією діяльністю, вони дуже виснажуються, бо це дуже-дуже емоційно складно це все витримувати, бути стійкими. І треба мати ресурс, і тому я би, маючи таку нагоду, я би хотіла звернутися до всіх людей, які займаються саме цією діяльністю, що
любі мої, сама цим займаюся і чесно скажу, перш за все, турбуйтеся за себе. Навчіться турбуватися за себе. Проведіть так називаємий менеджмент волонтерства. Визначіть для себе, де у вас ресурс, скільки часу ви можете приділяти саме волонтерству, роботі, сім'ї, які у вас є ресурси, де ви їх можете черпати. Не заганяйте себе. Тому що ми не знаємо, ще скільки часу це все буде тривати. Ми не знаємо, скільки часу це все дійсно буде. І нам дійсно потрібен цей ваш ресурс для того, щоб ми подалі могли жити, щасливо жити, в мирі жити. І бути такими, як ми були до війни, а може ще й кращими. То, звичайно, перш за все, турбуйтеся про себе. 100%. Якщо в мене немає ресурсу для себе, то як же ж я можу знайти його для інших? Так. Ось. Добре, ми з вами говорили про те, що ви розкажете про те, як стрес, як людина проявляє стрес. Тобто, за якими критеріями, маркерами ми можемо дізнатися, що людина зараз потребує нашої допомоги. Угу. Давайте, може, про це трохи так поговоримо? Давайте. Значить, підручники багато чого пишуть, я би визначила такі стресові реакції, які ми, як звичайні люди, можемо визначити, дивлячись на інших людей. Це несподівана дивна поведінка, це агресія, це таке нервове тремтіння, це плач, це страх і апатія. Я би визначила, якщо є час, я коротенько... Так, давайте. Розкажу, так. Що таке несподівана дивна поведінка? Це людина, яка не розуміє, що відбувається, так? І вона може щось таке собі уявляти і розповідати, що щось таке є, ви насправді дивитеся, але цього немає. Ні в якому разі цій людині не можна говорити, що цього немає. Ви маєте її вислуховувати спокійно, так, дійсно. Спокійно, таке активне слухання, так, але ви розумієте, що це неадекватна поведінка, так? Ви допомогти цій людині, звичайно, не зможете, бо це вже робота психіатрів. Все, що ви можете, це викликати швидку допомогу, бути поряд з цією людиною, її від інших людей відсторонити, щоб люди не дивилися на неї, як на мавку, і чекати, поки приїде швидка допомога. Людина в такому стані, вона не є загрозливою. В більшості випадків, наскільки я знаю. Це перший такий випадок. Агресія. Агресія – це, можливо, всі знайомі, як людина себе поводить в період агресії. Так, це вона кричить, це вона всіх дратує. Може там кричати, руками махати, все. Так, звичайно, така людина може бути загрозливою, тому що вона може і накинутися. Наша задача так само цю людину намагатися хоч якось ізолювати від сторонніх людей, щоб вона не нашкодила комусь. Ми маємо розуміти, що агресія – це такий стан, який потребує багато енергії. І агресія дуже довго тривати також не може, тому що людина виснажується. Якщо людина кричить, треба слухати, кричить, так? Але ні в якому разі не конфліктувати, і ще не дивитися у очі, в очі не дивитися. Не робити ось такі замки, можна там руками, ногами схрещувати себе. Це також не рекомендується робити у спілкуванні з агресивною людиною. А чому в очі не можна? Тому що це може більше роздратувати людину, правильно? Абсолютно вірно, так. Тобто, що ти вже готова? Ти вже готова на контакт зі мною, з агресором, так? Іди сюди. Зараз я тобі розповім. Куди на Білорусь готувалась на падіння. Так. Ось. Тобто, так само ми відсторонюємо і
Очікуємо, так, коли все-таки цей сплеск пройде. Єдине, що можна, це ну, казати, що, наприклад, такі дії ваші, вони кримінальні, наприклад. Про якісь дії можна говорити цій людині. Не про людину, не про те, яка вона, про якісь дії. Ну, як я вже сказала, там поліція може приїхати. Тобто щось в такому сенсі можна говорити. Угу. Нервове тремтіння. Нервове тремтіння. От людина може такого трясти, так? Це є нормальний стан, це коли з людини виходить страх. Такий стан може в людини навіть і до години бути. От людина може годину трястись. В такій ситуації можна людину, щоб пришвидшити цей процес, можна допомогти людині і ще більше її потрясти, взяти за плечі і ще більше потрясти на протязі 10-15 секунд. Але в цьому випадку людині потрібно спокійно говорити про те, що зараз я буду тебе трясти для того, щоб вийшло з тебе це нервове напруження. І коли ви вже бачите, що людина заспокоюється, бо це так само на такий сплеск потрібно багато енергії, і воно теж довго тривати не може, людина втомлюється. І після того, звичайно, потрібно при можливості надати людині спокій, в ідеальному варіанті покласти її на ліжко, бути з нею поряд, і щоб вона спокійно полежала і заспокоїлась. Тобто тут, напевно, така ж сама логіка, як рекомендують, якщо ти там у тебе публічний виступ чи на сцену потрібно вийти, і ти розумієш, що ти нервуєш, то можна там пострибати чи побігати, так? Тобто така ж сама логіка, що через дії, так, фізичні якісь uh-huh. активність, воно все вийшло в тебе. Uh-huh. Uh-huh. А, я ще забула про таке, як ступор або завмирання, так? От ще така є реакція стресова. Так. Це коли людина не реагує, якщо ти підходиш до неї і запитуєш, вона тобі нічого не відповідає, все, вона аутична, вона в собі. Тут, ну, що можна зробити? Ну, якщо тілесно, ну, можна тут помасажувати, тут вушка помасажувати, тут от де біля очей зробити таке, або постукати, або помасажувати, так? Можемо взяти руку людини, покласти собі на серце. Uh-huh. І для того, і людина має, ну, відчути, що біля неї хтось поряд є, і вона буде чути ваше спокійне серце, і вона, можливо, прийде до тям. Це такі, якби, ну, вже практичні поради, так? Uh-huh. Істерика. Істеричні люди. Істерика – це людина бігає, якось театрально себе поводить, вона щось таке театральне, щось таке може говорити, якось себе так демонстративно так себе поводити, так само ізолювати від людей. Бо для істерії потрібна публіка. Якщо ти ізолюєш людини від публіки, істерія може пройти. І от в цьому випадку ми не говоримо вже з цією людиною спокійно. Ми можемо виплеснути водички трохи на обличчя. Ми говоримо голосніше. Ми можемо стукнути по столу. Тобто зробити якусь таку неочікувану для людини реакцію, що вона так якби, ну, схаменулась від цієї істерії. Страх. Страх. Ну, тут страх. Коли я говорю страх, я сама боюся. Слово тому, що таке страш, страшне трохи, так? Мені нещодавно одна із людей, які я допомагала, каже: ви знаєте, я дійшла того висновку, що я страшуся самого страху. Тобто конкретно сказати, чого страшусь, не знаю, але я страшусь самого страху. Що тут може бути? Ну, тут, звичайно, активне слухання,
таке емпатійне таке слухання до людини, якщо вона щось розповідає. Можна зробити масаж шиї, масаж обличчя. Можна покласти руку цієї людини на свій пульс, щоб людина могла відчувати спокій. Угу. Плач. Дуже цікава стресова реакція, тому що багато з людей думають, от якщо людина плаче, чомусь хочуть, ну не плач, ну не плач. Ні. Людина плаче, нехай плаче. Ви маєте бути поряд. Все, що ви можете, це обійняти людину, вислухати її. Так само, щоб людина відчула спокій і тепло. Щоб цей плач, щоб через цей плач в неї так само вийшла та емоція, яка її турбує. Ну і апатія – це вже такий тяжкий стан, коли дійсно так само, як і в першому випадку, потрібна швидка і потрібен психіатр. Тобто це в тому випадку, коли людина взагалі не реагує, вона навіть ні встати не може, ніяких рухів, то в цьому випадку тільки швидка і психіатр. Ну я так коротенько пробіглася. Ну так, слухайте, тут просто дуже цікаво. От у нас, ви знаєте, у українців таке відношення до, ну, до психіатрів, як, ну, як до крайньої певної міри. От в вашій практиці було таке, що людину з апатією все ж таки викликали психіатра, ну, швидку психіатру і допомагали. Чи люди соромляться цього, ну, цієї допомоги від докторів? Ну, це в нас ще, бачите, така, якби радянщина ще живе. На жаль, так. На жаль, особисто я, то ну, мені не доводилось викликати швидку і психіатра, в мене не було особисто таких випадків. Є така практика, що ми як психологи співпрацюємо з психіатрами, така практика є, якщо бо, в принципі, робота психолога, робота психотерапевта і робота психіатра – це три різних, якби, вида надання допомоги людині. І от в такому тандемі психіатр плюс психолог дуже гарно виходить лікувати людей. А в чому от різниця для пересічних громадян між психологом, психотерапевтом та психіатром? Можете дуже коротко, щоб ми розуміли все, хто нас чує. Тому що є певна плутанина. Угу. Ну, якщо коротко, психолог – це людина, яка спілкується, надає консультації у форматі бесіди. Угу. Психотерапевт – це та людина, не людина, це той фахівець, так правильніше було б сказати, який вже до такої бесіди ще додає якусь медикаментозну терапію. Психіатр – це вже чисто медикаментозна терапія. Тобто тут питання в ступені, скажімо так, в ступені цієї допомоги. Якщо легка допомога, то це психолог, якщо середня важкість, то це психотерапевт, а важкі випадки – це психіатр. Так. Ну, хочу побажати нашим глядачам не потрапляти все ж таки до психіатра. Давайте так. Психолог – це добре, психолог, ну, я маю на увазі в якості навіть терапії, правильно? Тому що дуже часто у нас бувають ситуації, які ми, ну, знаєте, як то кажуть, кращий психолог – це моя подружка. Але це ж неправда, ну, насправді. Це ж подружка, вона може і подружка, але ж вона не фахівець, тому краще звертатися до фахівців, от, для того, щоб не було потім побічних ефектів. От, якось так. Ну, у нас наші з вами законні півгодини підходять до завершення, тому я хотів би попросити вас, знаєте, таке позитивне побажання для всіх наших глядачів, для волонтерів та не тільки для волонтерів. От від вас, що б ви хотіли побажати нам всім з урахуванням контексту нашого? Побажати? Ну, звичайно, побажати мирного неба і, звичайно, побажати психологічного здоров'я, психологічної рівноваги. Якби, щоб ви мали поряд дійсно таку класну емоційну підтримку і щоб ви не забували перш за все за себе.
Вишукуйте свій ресурс. На сьогодні це дуже важливо. Майте завжди його поряд з собою. І все буде Україна. Все буде Україна. Пані Тетяно, дуже дякую вам за те, що долучилися до платформи емоційної підтримки, знайшли час, підготувала багато корисної інформації для всіх нас. Ну, хочу побажати вам успіхів у вашій діяльності. Нехай ваш ресурс буде невичерпним, знаєте, як в книжках, в сказках. Відкрив, а там ух! Дуже багато. От нехай у вас так буде. Щиро дякую, Володимир, щиро дійсно дякую. Друзі, дякую всім, хто був з нами сьогодні. Всім мирного вечора та мирної ночі. Побачимося, як завжди, о 20:00. До побачення.